Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, чиї це голоси лунають? Це голоси пташок. Це ті пташки, що холодної зими не покинули свого рідного краю і, незважаючи на холод і голод, залишилися з нами. Як ми називаємо таких пташок? Зимуючі птахи. Про зимуючих птахів, їхнє життя-буття в нинішню сувору пору та про те, як ми маємо їм допомагати, у нас і піде розмова. Ми з вами поговоримо про справжніх маленьких героїв, які не бояться ні лютих морозів, ні білого снігу. Це зимуючі птахи. Коли восени стає холодно, багато пташок відлітають у теплі краї. Але ці сміливці залишаються з нами. Ось подивіться на синичку. У неї жовтенький животик і синя шапочка. Вона дуже рухлива і обожнює ласувати несолоним салом. А ось поважний снігур із червоними грудьми. Він прилітає до нас із далекої півночі і дуже любить ягоди горобини. Чуєте дріб? Це працює лісовий лікар. Дятел. Своїм міцним дзьобом він дістає шкідників з-під кори дерев. Також поруч із нами зимують галасливі горобчики, хитра сорока та розумна гава. Малята, поміркуйте, як ми можемо їм допомогти? Ми з вами можемо стати справжніми рятівниками. Для цього варто змайструвати годівнички та щодня насипати туди частування. Насіння соняшника, несмажене, крихти білого хліба або овес. Пташки обов'язково віддячать нам навесні своїм веселим співом та захистять наші сади від комах. Давайте піклуватися про наших маленьких сусідів разом. Пропоную пограти в гру «Пташина годівниця». Малята, ми вже знаємо, як важко пташкам знайти їжу під снігом. Уявіть, що ми відкриваємо пташину їдальню. Але щоб наші гості були здоровими та ситими, нам потрібно знати, кого ми запрошуємо на обід і яке меню для них підготувати. Давайте з'ясуємо, чи готові ми стати дбайливими господарями годівнички. Давайте з вами згадаємо правила підгодовування. Ніколи не давай солоне. Сало має бути тільки свіжим. Чорний хліб під забороною. Він викликає хвороби у пташок. Тільки сухе насіння. Смажене насіння зі сіллю – це отрута для пернатих. А ось і наші перші гості завітали до нашої пташиної їдальні. Поміркуйте, чим ми нагодуємо снігура? Ягодами горобини. А що ж полюбляє синичка? Шматочок сала, але тільки не солоного. Чим ми пригостимо горобчика? Сухим насінням.
Ми чудово впоралися з меню для нашої пташиної їдальні. Тепер ми знаємо, чим пригощати наших маленьких пернатих друзів. А також пам'ятаємо, якщо почали годувати, не кидайте, бо пташки звикають до вашої їдальні. І не забуваємо, що годівничку треба періодично чистити від старого корму та снігу. Але подивіться, на вулиці здійнявся вітер, полетів густий сніг. Наші пташки розгубилися. Виявляється, мало просто мати їжу. Треба, щоб сама їдальня була зручною, безпечною і надійною. Уявіть, що ми з вами справжні майстри-конструктори. Нам надійшло відповідальне завдання – перевірити, чи правильні наші годівнички. А щоб ми нічого не забули, давайте разом складемо золоті правила пташиної архітектури. Пташина годівниця. Поради та правила. Годівниця повинна мати дах, щоб захищати пташок і їжу від опадів. Якщо годівниця закрита, отвори, двері для пташок у ній мають бути достатньо широкими, щоб птахи без зусиль залазили всередину. Підвішувати годівниці слід у місцях, де птахів не дістануть хижаки. Наприклад, на деревах, підвіконниках, де їх не лякатимуть машини, перехожі. Годівницю треба робити з вологостійкого матеріалу – дерева, фанери, пластику. Треба стежити за тим, щоб у годівниці завжди був сухий і не зіпсований корм. Корм в годівниці слід підкладати регулярно, щодня, коли на вулиці холодно, не менше 1 разу на день. Пташкам не можна давати солоне і шматочки чорного хліба. Спробуйте разом з батьками створити свою власну годівницю. Пропоную виконати вправу. Готуємо ласощі для птахів. Підгодовуючи зимуючих пташок, ми стаємо для них справжніми друзями. Ми з вами вже знаємо, чим пригостити пернатих, що можна давати, а що не можна. Але годувати пташок можна не лише насипаючи зерно, а й створюючи справжні екологічні шедеври. Погляньте уважно на екран. Це може бути пташині буси. Ми можемо нанизати на ниточку сухофрукти, ягідки шипшини або шматочки несолоного сала. Це не тільки смачно, а й справжня прикраса для зимових дерев. Зернові печива. Його роблять із суміші насіння, вівсяних пластівців та спеціального клейстеру з борошна. Такі фігурки можна підвісити на гілочку, і жодна насининка не впаде у сніг. Фруктові тарілочки. Половинка яблука чи гарбуза – це вітаміни і готова екологічна тарілка, яка згодом просто розчиняється в природі, не залишивши сміття. Пташки дуже люблять калорійну їжу. Взимку їм потрібно багато енергії, щоб зігрітися. Тому виготовлення таких ласощів – це не тільки допомога пернатим, а й можливість зробити довкілля чистішим, адже нам не потрібен пластик чи залізо. Спробуйте створити такі смаколики вдома разом із батьками. Послухайте оповідання Олександра Копиленка «Їдальня для птахів». Всі хлопці заздрили Василеві. Ще б пак не заздрити.
Синичка, яку він вирвав із кігтів Шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь. Насипле насіння конопляного, синичка і клює його. Всіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, той вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом і немає таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно. Все позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає. А Миколка й каже: «Добре цій пташці, вона в теплій хаті сидить, і їжа в неї є. А тим пташкам, що в лісі, тяжко, бур'яни снігом замело. Голодують пташки, багато їх до села поналітало, в комори й в хати просто лізуть». Тоді Василь аж з місця схопився. «А що, коли для пташок їдальню зробимо?» «Яку їдальню?» – не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь. «Прикладемо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо туди насипати насіння, крихти, листя з капусти. Нехай пташки їдять собі». Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи. Знайшли дошку й прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутках 4 мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. «У нас буде найкраща їдальня. Пташки гуртом їстимуть дружно», – сказав Миколка. Хлопці написали на бортах своєї дошки: «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис: «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишені різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь зліз на невисоку осику і приладнав там дошку, насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Покаталися хлопці і додому, повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже йде справжній бенкет. Налетіли циглики галасливі, чижі, засмучені чечітки-сирітки, снігур поважно сів на борт, вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик, сіренький стрибунець, хитро клює насіннячко. Шум, галас, а синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Всі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. Пограємо в гру «Відгадай пташку». Уважно погляньте на екран. За описом спробуйте відгадати, про яку пташку йде мова.
Він маленький, жвавий і дуже галасливий, одягнений у коричневу куртку з сірими плямками. Любить збиратися у великій компанії, весело цвірінькати та шукати крихти хліба чи зернятка. Як його звати? Це горобчик. Ця пташка – справжня яскравість зими. Вона має жовтенький жилетик і чорну краватку. Вона дуже спритна, постійно крутиться на гілках і просто обожнює ласувати свіжим салом. Хто це? Це синичка. Цей птах набагато більший за інших. Він поважно ходить по землі, киваючи головою, і ніжно туркоче. Найчастіше він має сіре або сизе пір'ячко. Він не боїться людей і чекає на насіння чи крупу прямо у парках. Впізнали його? Це голуб. Малята, наше знайомство із зимовими гостями добігає кінця. Ми з вами зробили дуже важливу справу. Дізналися, як допомогти пташкам пережити люті холоди. Пам'ятайте, для нас жменька зерен – це дрібниця, а для маленької пташки – це ціле життя і порятунок від морозу. Будьте чуйними до природи, адже добро починається з маленької зернини. А на сьогодні все. До нових зустрічей!